Вітаю всіх, хто розпочинає новий інформаційний день разом з нами. У студії працює Марія Гречко, і ми розпочинаємо. Чому суд звільнив з-під варти підозрюваного у держзраді екс-перекладача Володимира Гройсмана? Чи бути в Україні мобільним відділенням Укрпошти? Та що тепер загрожує французам, які вирішили силою виховувати своїх дітей? Конфлікт, що раптово виник із 20-річним іноземцем, одесит розв'язав ударом ножа в груди опонента. Від отриманого поранення потерпілий помер в кареті швидкої медичної допомоги. Подія сталася в Одесі біля розважального закладу в Аркадії. Поки небайдужі громадяни викликали поліцію, правопорушник з місця злочину втік. Втім, комплексом проведених оперативно-розшукових заходів поліція встановила особу зловмисника, а наступного дня і затримала. Спільно з працівниками управління карного розшуку в Одеській області було викрито та в подальшому затримано 25-річного місцевого мешканця. На теперішній час затриманому оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Вбивство, тобто умисне заподіяння смерті іншої людини. Голосіївський районний суд Києва змінив запобіжний захід колишньому перекладачеві прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана Станіславу Єжову. Тепер обвинуваченому у державній зраді замість тримання під вартою призначено домашній арешт. Єж нагадає, ще 20 грудня 2017 року співробітники контррозвідки Служби безпеки затримали його на робочому місці. Правоохоронці встановили, що Єжова завербували російські спецслужби під час тривалого закордонного відрядження. За інформацією СБУ, він за завданням російських кураторів збирав за допомогою спеціального обладнання інформацію про діяльність урядових структур і передавав кураторам через електронні канали зв'язку. Викрали, знайшли і не хотіли повертати. Ось так зі сторони виглядає історія, що трапилася з одним із мешканців столиці, який звернувся по допомогу до наших журналістів. Ще взимку Сергія викрали машину, він одразу, як і годиться, звернувся до правоохоронців, а вони чи не одразу відшукали викрадений автомобіль. Здавалось би, все закінчилося добре, якби не одне «але». Про те, що автомобіль знайшли, він перебуває на штрафмайданчику як речовий доказ, чоловікові розповіли лише за кілька місяців, а потім почали вимагати кошти за те, щоб його повернути. Іномарку у Сергія викрили ще на початку року з власного гаража. Миттєво зреагувавши, правоохоронцям вдалося знайти авто вже через два дні. Злочинець був спійманим та невдовзі опинився на волі з умовним терміном. Утім, про встановлення особи грабіжника, а тим паче про знахідку машини, правоохоронці повідомили власнику лише через два місяці. Сергію пояснили, що його авто є речовим доказом, тому він мусить зберігатися на штрафмайданчику. Та термін зберігання затягнувся. Тож, щоб забрати власне авто, то Сергій мусив витратити чимало часу та не менше власних коштів. Я прийшов до слідчого судді Обухівського району. Кажу, вже скасували слідство, всі бумаги до нього прийшли. Кажу, можете віддати автомобіль. Сказав, можу, приїжджайте, забирайте. Я приїхав, щоб забрати автомобіль. Він щось підійшов до нього якийсь знайомий, ну, чи сотрудник, і каже, що я б на твоєму місці не віддавав би автомобіль. Я не можу віддати. Тому що машина в арешті. Я скасував арешт. Бумага є на скасування арешту. Хорошо. Він опять сказав, поки йде слідство, я вам її не віддам. Кажу, а чого я должен платити, якщо він її держав скільки? Півроку. Сергій обіцяв, що до закінчення слідства авто продаватись точно не буде, та й не планував. Але віддавати авто чоловіку ніхто не поспішав. Тож Сергій знову почав збирати документи та вже для позову до суду. Та вже за два тижні власнику надійшов телефонний дзвінок, у якому слідчий повідомив про готовність все ж таки віддати автівку лише з умови, якщо той передчасно підпише документи, що авто він наче уже забрав. Приїжджаю я на штрафмайданчик з цими бумагами, що дав мені поліцейський, я їх підписав все ж. Мені кажуть, що ви повинні заплатити за зберігання автомобіля 8100 гривень плюс евакуатор. 2000 гривень. А я що це у вас за розценки? Отакі розценки. 2000 гривень по договору. Офіційно видаємо бумагу. Та вимагання грошей з постраждалих є прямим порушенням закону. Витрати, пов'язані зі зберіганням і пересиланням речей і документів, здійснюються за рахунок державного бюджету України в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Лише коли на горизонті з'явилася наша знімальна група, суму за зберігання авто анулювали. Тож, розрахувавшись лише за послугою евакуатора, після 7 місяців біганини по кабінетах слідчих та судів, чоловік таки зумів повернути викрадене авто. Марина Кирилюк, Руслан Униц.
Онищенко, новини «Правда тут». Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Спочатку його відзначали 4 серпня, так як це день підписання президентом закону про національну поліцію. Але 4 квітня минулого року Петро Порошенко переніс День поліції України на 4 липня. Саме цього дня 2015 року нова українська поліція склала присягу. Першим містом, у якому вона запрацювала, став Київ. Майже місяць патрульна поліція столиці працювала у тестовому режимі і показала гарні результати. Другим українським містом, де запрацювали поліцейські, став Львів, третім – Одеса. Парламентський комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді підтримати у цілому законопроект, який передбачає впровадження єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності дітей і посилення відповідальності за такі злочини. Проект закону розглядався за результатами електронної петиції щодо захисту дітей від сексуального насильства, яка набрала необхідну кількість голосів. Напередодні виборів до Білогородки, що на Київщині, завітав кандидат у депутати від політичної партії «Слуга народу». Разом з місцевими говорили про питання транспорту, забудов та пенсій. Тож, як усе відбувалося та що пообіцяв політик, дивіться у наступному сюжеті. Наталія живе у Білогородці вже досить давно, однак працює у Києві. А тому каже, що проблеми транспорту у селі її турбують чи не найбільше. Добиратися з роботи на роботу – це і дорого, і проблематично. Оце основна поки що проблема. Не останнє питання стосується і забудов у селі. Майже 300 гектарів уже забудували житловими комплексами, тому садочків і шкіл катастрофічно не вистачає. Через це діти змушені навчатися у другу або навіть у третю зміну. Кандидат від «Слуги народу» Олександр Горобець каже, що для цієї проблеми існує один шлях вирішення. Будується в селі багатоповерхівка. Людина може подивитися, на підставі яких документів, яка там поверховість, які технічні умови, які вимоги є по водопостачанню, газопостачанню, по каналізації. Окрім вищезгаданих проблем, білогородців турбують і інші проблеми. Зокрема, піднімалося питання інвалідів, адже зараз у селі немає жодних реабілітаційних центрів, а транспорт і взагалі не надає ніяких пільг. Сядеш на маршрутку, за нього не беруть, а за мене беруть. Хоча пенсіонний на обох дається, на супроводження. І помимо того, в мене ще і свій є. І той, і той. І за малого ладно, согласне, а ви платіть. 20 рублів туди, 20 назад, школу відвести 40 рублів. Розглянули й проблеми всеукраїнського масштабу. Насамперед підприємців турбують величезні податки, які не дають змогу нормально існувати дрібному бізнесу. Дрібний бізнес, його нема. Якщо раніше у нашого бізнесу, приватного підприємця, було на людей, які працювали на нього і сплачували податки, було 3-4 чоловіка. Зараз один. І то хто? Сам підприємець, який не може не товар привезти, не завезти, не обслужити свою сім'ю. Політик же вважає, що усі перелічені проблеми виникли через постійну безвідповідальність та корупцію чиновників. Тому побороти це можна лише створивши відкриту систему влади. Прозорість. Як буде прозорість і персональна відповідальність депутатів місцевих рад, місцевих виконкомів, тоді, я думаю, все буде у нас хорошо і добре. Тоді в нас будуть і якісь інвестиції входить, нові місця, податки, і у нас територіальні громади будуть заможніми, багатими, як вся наша країна. По завершенню зустрічі місцеві разом із кандидатом обмінялися контактами і не забули також про фото на згадку. Анастасія Кошуба, Родіон Сідельник, новини «Правда тут». Окружний адміністративний суд столиці визнав протиправним наказ Міністерства інфраструктури про запровадження мобільних відділень «Укрпошти», які замінили стаціонарні відділення у містечках з населенням до 2000 осіб. Про це повідомив голова підприємства Ігор Смілянський. Зокрема, суд зобов'язав Мінінфраструктури та «Укрпошту» відновити роботу стаціонарних відділень у малих селах. Наразі рішення суду ще не набуло чинності, «Укрпошта» планує подати на нього апеляцію. А далі розповімо вам про Вінницький банк одягу. Заклад, що має допомагати малозабезпеченим українцям, потребує негайного ремонту. У приміщенні, де зараз збирають речі та взуття, немає ані електропостачання, ані опалення, через що усе зібране покривається пліснявою та нищиться. Тож, які є шляхи вирішення проблеми, дізнавалися наші кореспонденти. Катерина – багатодітна мама. До банку одягу прийшла вперше та вже встигла підібрати одяг для діток. Про те, що для цього закладу можна приносити непотрібний одяг, жінка й не знала. Ось щось знайшла дітям в першу чергу.
Собі поки нічого не знайшла. Поки я ще не принесла, але в мене є речі, я сюди без проблем принесу. Створений банк одягу за ініціативи Асоціації пенсіонерів Поділля. Здебільшого, проект орієнтований на малозабезпечених літніх людей. Утім, розповідають працівники, підібрати одяг тут допомагають усім охочим. І сюди можна принести, і тут можна прийти і взяти. Це приходять люди, подивіться, сумками приносять, перебирають. То для сусідки, то для себе, то все. Ми підбираємо їм і беремо майки, одежу таку, що треба домашню. Я взяла з собою маленький пакет, думала, ну одну, максимум дві футболки змогу подискати. Я не представляла навіть, що тут таке велике кількість речей, які можуть мені підійти і які можуть мене порадувати. Одяг до закладу приносять досить часто, проте зберігати його тут ніде. Відсутність електропостачання, опалення та, як наслідок, пліснява постійно псує одяг. Працівники закладу просять про допомогу. Сирость. Ми прийшли от після, коли були холода, от тільки весною. Докопались до нижнього ящика, стали перебирати, а там мокрий прямо. Ми вішали на вішалочку, от сюди на решетку, щоб воно висохло. Це ж теж неправильно. Це ж все-таки речі. Це для людей ми стараємося. І виходить, що ми не можемо нічого зробити. Тож працівникам закладу наразі залишається лише сподіватися, що на їх проблему зверне увагу місцева влада або ж інші волонтери допоможуть з її вирішенням. Анастасія Лесик, Ірина Гонік, новини «Правда тут». У міжнародний день без поліетилену кияни влаштували масове прибирання Дніпра. Десятки небайдужих плавали на каяках та виловлювали сміття з води. Детальніше про незвичний метод прибирання дивіться у сюжеті. Скляні пляшки, залізні бляшанки та інший непотріб. Усе це можна знайти у Київському Дніпрі. Тож столичні активісти до Міжнародного дня без поліетилену вирішили боротися із цією проблемою. Ми хотіли, щоб це було відомо більшої кількості людей. А друге, щоб більше людей звернуло увагу на проблематику поліетилену в Україні, взагалі в усьому світі. І щоб це не було разовою такою акцією, щоб прийшли, поприбирали, щоб це було постійним, щоб в побуті було як можна менше використання поліетилену. За статистикою, кожної години у світі використовується близько 10 мільйонів пластикових пакетів. Матеріал, з якого вони виготовлені, може розкладатися більше 100 років. Від цього треба відходити, поменшувати використання, заміняти на бумажні пакети, на багаторазові сумки. І багато таких можливостей наші ж батьки не використовували, все було нормально. До екологічної акції міг приєднатися кожен охочий, але за попередньою реєстрації. Загалом організатори отримали більше 400 заявок на участь у дійстві. Багато киян керували каяками вперше. Синхронно, а якщо волни, то плить носом прямо на волну, розрізає її. Діти, що важливо? Ви не тягнетеся за сміттями, ви до нього підпливаєте. Пустіше ви на нього, прямо на нього пливете, воно в сторону каяку відсунеться. Небайдужі збирали сміття впродовж 2 годин. Кількість непотребу на березі Дніпра дійсно вражає. Люди після пікніка, після гуляння оставляють весь мусор на пляжі. Об этом, мне кажется, нужно говорить, больше показывать по телевизору, социальной рекламы, потому что из-за недостатка воспитания какого-то, воспитанности, люди не знают об этом. Далі все зібране сміття ретельно перебирають, сортують та упаковують у спеціальні контейнери. Ведутся перерабатывающие центры. У нас сейчас по Киеву большое количество предпринимателей, которые входят в нашу организацию. Они приедут и заберут потом эти контейнеры на переработку, на утилизацию, на гранулирование и дальнейшее использование этих гранули для чоловіка. Після запливу організатори зустріли учасників акції з корисними подарунками. За бажанням можна було взяти участь в екологічній вікторині. А на тих, хто зібрав найбільше непотребу, отримали екологічні сумки та сертифікати на вивчення англійської мови. Новини «Правда тут». Уша пожежу на складах виробника віскі марки Jim Beam у штаті Кентукі знищила партію алкогольних напоїв загальним обсягом понад 7 мільйонів літрів. Офіційних даних про фінансові втрати компанії через пожежу наразі немає. Однак, за підрахунками місцевих ЗМІ, мова йде про суму кілька сотень мільйонів доларів. За словами представника компанії, вогонь знищив відносно молодий віскі. Пожежа виникла одразу на 2 складах компанії у ніч проти середи. Що ж стало її причиною, наразі невідомо. За однією з версій очевидців, займання могло спричинити влучання блискавки. У Франції офіційно заборонили бити дітей. Будь-яке фізичне чи психологічне насильство щодо неповнолітніх буде нести за собою кримінальну відповідальність.
Відомо, що за жорстокість по відношенню до неповнолітнього дорослим загрожує до 5 років в'язниці і до 75 тисяч євро штрафу. Відомо, що новий закон є поправкою до статті Цивільного кодексу Франції про батьківські права і обов'язки. І на сам кінець розповімо вам про дивовижну історію американця, який понад 40 років зберігав у своїй автівці унікальні кадри висадки космонавтів на місяць і сам про це навіть не здогадувався. Ще у 1976 році Гері Джордж придбав на аукціоні НАСА, коли проходив стажування у відомстві, 1000 бобін з кіноплівкою за $217. Що там було знято, він не знав. І лише зараз він помітив, що на трьох з них є напис «Аполло-11 Єва», яким позначали американську місячну програму. Це була оригінальна зйомка висадки на місяць астронавтів «Аполлона-11». Зараз ці плівки коштують понад $2 мільйони, і їх вже планують перепродати на аукціоні 20 липня у день 50-ї річниці висадки на місяць. Це всі новини станом на цю мить, утім ми не припиняємо працювати і вже по обіді на вас чекатиме чергова порція свіжої інформації. Залишайтеся з нами, аби знати більше.